Грамотами, подяками та подарунками нагородили сьогодні військових резервістів Хмельниччини під час урочистостей з нагоди Дня резервіста, які вперше почали відзначати в Україні. На Хмельниччині 300 резервістів, які офіційно підписали контракти про проходження служби у військовому резерві, розповідає командир бригади територіальної оборони Хмельницької області полковник Ігор Бугун. Це є громадян України, незалежно від того, який в нього вік, це мужський чи жіночий статі, це теж не знаю. Проходив він службу чи не проходив службу, це теж не має значення. Перше і саме головне, щоб він був патріотично налаштований. І ми постійно запрошуємо стати тим міцним холком, який повинен показати, що у нас є сила, у нас є можливості для того, щоб захистити свою державу. Спробувати свої сили та реалізувати здобутий армійський досвід вирішив хмельничанин Михайло Цимбалюк. Він солдат запасу, голова Ради резервістів бригади територіальної оборони області. Мій крок, напевно, це також виклик тим, хто ховається від призову, ховається по закордонах. Ну і, власне, треба ж нагадувати, що ми таке в стані війни. Мій зять свого часу відслужив в зоні АТО. Зараз племінник служить у Збройних силах. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.